Falls closer.
morena, yo soy el símbolo de la pasión. Gracias, mi compas, mi alma está llena. A mí me buscas, no eres el latino. Thank you.
Thank you.
два, три, три, два, раз, один, два, три, три, два, раз, о, один, два, три, два, раз, о, три, два, раз, один, два, три, раз, один, два.
Я думаю, що ви переконались, що ілюзія існує насправді, мабуть, а може не існує. Кожен зробить для себе висновок. Я думаю, що кожен знайшов для себе, хто казку, хто трішки філософію, хто настрій підняв. Дуже приємно бачити, скільки приємних людей в цьому залі. Горбунов Насад, Київ. Іван та Михайло Конечні, Крижані скульптури. Меда Марія, Розбійниця. Розбійники десь там ховаються за сценою, йдіть сюди. Гурт Розбійників. Це розбійники із Києва, із Сум. А де ще? Зрозуміло. Гринкевич Альона. Ілюзіоністка. Хай. Роман Шабанов. Місто Київ. Полякова Аліса Герда. Місто Суми. Ще, напевно, треба представити музикантів. Висіканцева Аліса Скрипка. Юрій Решетник. Борон Мандаліна. Юля Біла з міста Києва славного. Віскул – це ірландська дудочка. Вечірка Антон. Флейта. Підмила Кочкіна мелодіон. Вокал. Ткачка Любомир. Гітара. Гаврилюк Роман – контрабас. Пилипенка Інна, кахон, перкусія. Юн Ігор, група ударних інструментів. І ваш скромний слуга Денис Феченко, все інше. На цьому майже закінчена наша вистава. Майже закінчена. Королева ілюзій Надія Ганіна, лауреат фестивалів і конкурсів в Європі. Чуть на мене. Дякую. Зараз буде невеличкий експеримент. Таке вперше раз на Україні відбувається. Без експерименту ніяк. Так. Нельзя, нормально.